Рятувальник Андрій Зубченко одягає спорядження та спеціальний апарат для дихання. У такому обмундируванні хлопець виїздить на виклики у задимлені приміщення. Зараз має показати, як діятиме, коли пожежа виникне у замкненому просторі. Виконання вправи через вушко голки приступить. Спочатку Андрій просуває через щаблі драбини апарат, потім пролазить сам. Робить це за хвилину. Челендж через вушку голки, каже, побачив в інтернеті і спробував собі. Відео опублікував на сторінці в соцмережі, чим започаткував акцію у своїй частині. До запису відео ми спробували 3 рази. Спочатку без апаратів, потім з апаратами. Рятувальником хлопець працює 2 роки. Каже, за цей час часто доводилося пробиратися через щілини. Цей челендж насамперед нам дає якийсь досвід, який ми можемо практикувати у своїй безпосередній роботі. До участі в акції, розповідає начальник цього караулу Владислав Нижник, долучилися всі рятувальники частини. Ми не знаємо, куди ми виїжджаємо, і це може бути завали, де потрібно це якраз таких, як оцей челендж, в вузьких щілинах, можливо, рятувати людину, яка десь лежить під завалами, можливо, самому врятуватися від вогню чи від якогось падіння якихось там балок. А ще, додає начальник 2-го державного пожежно-рятувального загону Олександр Сіпко, так пожежні вчаться не лише рятувати людей, а й дбати про власну безпеку. Одне із найголовніших завдань, щоб рятувальники у випадку якогось там вибуху, коли він упаде і там буде привалений, він повинен, саме головне, тримати спокій, не панікувати і вибратися з якоїсь такої ситуації, яка буде нестандартною. Все це, додає Владислав Нижник, рятувальники опановують під час щоденних навчань. Участь у челенджі, каже, змагання між місцевими рятувальними частинами. Цей челендж ми передаємо підрозділу Азоту міста Черкаси. Ольга Гуржій, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.